Пані Лариса більшу частину життя прожила у Бобровому куті, але через велику війну була вимушена поїхати. Повертаючись додому, побачила розруху замість рідного села. Вулиці були все розкорежена, дорога теж, там десь була техніка якась згорена, побита, стовби валялися. За 8 місяців, звісно, наше село було не впізнати. Випробування для цієї родини не закінчилося. Після трагедії на Каховському водосховищі повністю затопило город. Ми втратили весь урожай, все, що було посаджено. Після обстрілів і затоплення будинок був понівечений, оселю посікло уламками. Найбільше постраждали стіни та дах. Відновити їх допомогли будівельники з Дніпропетровщини. І нам відремонтували дах і покрасили хату. Ми дуже за це вдячні. Чимось, щоб ми не померзли. Будь ласка, заходь. Родина жінки починає налагоджувати життя в оновленій хаті. Піч топлять дровами, які залишили після себе окупанти. Кажуть, хоч якась від них користь. Це чоловік стягував це їхні ящики, там, де вони хранили боєприпаси. І то він це понастягував, і ми то так ними і топимо. І так не тільки ми, так багато хто людей робили. Да. Ну, це, звісно, це те, що залишилося, його було, звісно, трохи більше. Тобто тут були такі ящики, і бачите, ось з-під градів видно, я не знаю, що це такі, ось вони такі довгі. Пані Лариса каже, щаслива бути вдома на рідній землі, а тепер, коли й оселю відбудували, стало легше. Ольга Лучко, Карина Зейналова, Юлія Карнаух, Open News, телеканал «Відкритий».